13:30 на годиннику. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. «Укрпошта» з наступного року не буде доставляти пенсії, якщо Кабінет міністрів не виділить на це більше грошей. Тариф не змінювався останні 15 років. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський каже, що владнати це питання є час до вересня. Що на це відповіли в уряді, Дмитро Грінченко розкаже. Листоноша Надія Приходько розносить пенсії в селі Смяч. Це північ Чернігівщини. Жінка розказує, раніше працювала в одному селі, а після реформи в «Укрпошті» за нею закріпили 5. І тепер за день обходить 1,5-2 сотні дворів. Приносить гроші, газети та різний крам. В основному беруть олію, вермішель, консерву, конфети, печені, все, порошок, мило. Платять Надії Приходько 3,200, які зараз тарифи на доставку пенсії жінка не знає. Каже, якщо наступного року пенсії не носитиме, люди ображатимуться. Якщо на карточку, то це ж треба ставити чи банкомат, чи просити когось, аби хтось їхав та знімав гроші. А так ми їм приносимо, у них гроші на руках, вони куди їм треба, туди й витрачають. І розподіляють. Надія заходить в хату Лідії Ворушило. Жінка саме білить піч. Каже, із хати виходить хіба в сусідню крамницю, а з села не виїжджала років 10. Скоро вже залавки мені дадуть, а не то. Ти не жена у двор принесе і каже, пожалуйста, напади гроші. А я куди пойду? І вона ж мені не обдурює. Мені карточка не треба, мені хай поштарка носить і все. Генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський написав відкритого листа прем'єр-міністру. Говорить, тарифи на доставку пенсії не мінялися з 2004-го. Нові два міністерства – інфраструктури та економічного розвитку – затвердили в листопаді 2017-го, а Міністерство соціальної політики не підписало. Виходів із ситуації, говорить, два. Перший – Мінсоцполітика таки підпише тарифи, другий – такий. Давайте просто винесемо це на відкритий тендер. На ринок. І нехай ринок скаже, скільки ця послуга коштує. Ми готові прийняти участь в прозорих, чесних тендерах на послугу доставки пенсій. Що відбулося попереднього року? Збитки по доставці пенсії – мільярд. Тобто ми взяли 400 мільйонів нормальної прибутку, зазнали мільярд збитку, отримали 500 мільйонів збитку в компанії. Віце-прем'єр Павло Розенко каже, час вирішити проблему ще є шляхом перемов. За доставку пенсії сплачують 2,5 мільярди. І збільшення суми, говорить віце-прем'єр, ставить під питання підвищення пенсій. Бо на доставку та самі виплати фонд має ті самі кошти. Ми не можемо сказати чітко, наскільки він є об'єктивним, завищеним, він заниженим, і що все тариф складає «Укрпошта». Я думаю, що жоден уряд, який би він не був, не допустить того, щоб пенсія українським пенсіонерам затримувалася. Торік у схожій ситуації «Укрпошта» і пенсійний фонд дійшли згоди. Компанії компенсували 500 мільйонів на покриття збитку. За словами директора, суми вистачило на півроку. Дмитро Грінченко, новини. Виставка у жанрі «Ню» харківського фотографа Арсенія Глинського «Дотик» відкрилася у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Експозиція із 44 світлин присвячена красі жіночого тіла та Дню фотографа, який святкують сьогодні. Це доволі складний жанр, тому що фотограф і модель потрібно, щоб людина оголилась і повинна була бути певна довіра і певна ідея. І мені подобається взагалі автор, його роботи, його, як сама виставка і серія, тому що дійсно гарне технічне виконання, крім того, шикарна композиція і світове, тіньове, і світлове рішення. Тобто фотографії досконалі. Так розповідає про експозицію «Дотик» Арсенія Глинського хмельницький фотограф Костянтин Жданов. І про нюанси ню фотосесії додає. Доволі важка зйомка. Ну, по-перше, потрібно, щоб це було відповідне якесь місце чи студія, щоб ніхто не заважав, щоб не було сторонніх очей. Ну і, звичайно, спочатку має бути ідея, що ви робите, а після цього вже саме технічне виконання. Ну і насправді небагато моделей, які можуть працювати оголеними. Анатолій Іванов каже, тема цікава, але сам у техніці ню мало працював, тому що це специфічна зйомка. На його думку, є різниця між фотографами вітчизняними і зарубіжними у такій роботі. Українські фотографії в стілі ню
Українські фотографії в стилі ню присутнє поетичне одухотворення. Оспівування жінки в основному. Припустимо, у Польщі я знайомий з фотохудожником. Там більш реалістичні фотографії. Вони не настільки поетично оспівані. Ось особливість наших майстрів. Оспівування поетичне прекрасного жіночого тіла. Багато віків художники оспівали прекрасне тіло не тільки жінки, а й чоловіка. Я не бачив фотографів українських, які займаються оспівуванням чоловічого тіла. За словами Анатолія Іванова, те, що повинен передати художник, індивідуально для кожного фотографа. Навіть не одній і тій самій виставці, скоріш за все, глядачі побачать різні погляди того ж самого автора. Головне – не переступити певну межу. Стиль ню все-таки відрізняється. Стиль ню дуже відрізняється від стилю еротичної фотографії. Ось цим не перейти цей рубіж, який називається еротикою. Взагалі в стилі ню потрібно вміти стриматись у цьому бар'єрі. Цікаво сприймаються роботи ню, коли автором жіночої фотографії є саме жінка. Жіночий погляд, він трошки інший. Хмельницький фотограф Сергій Аніськов також працює зі стилем ню. Стиль ню він важкий, тому що це завжди якась певна грань, це є психологія, це певні домовленості, це є певні етапи. Гарно представлена, це є гра якраз світа і тіні. Я сподівалася, що вона буде менше відвертою. А так вона якби досить таки відверта, але дуже гарна. Бачу, якби професійне посвітло, дуже цікаво. Переглянути фотовиставку «Дотик» можна до 28 липня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини. Кубок дружби з футболу відбудеться сьогодні у Красилові, повідомляє заступник голови обласного осередку Федерації футболу України Микола Кузнєцов. За його словами, гратимуть 5 чоловічих команд. Зустрічі розпочнуться о 13:15 на стадіоні «Юність». Наші кореспонденти працюють на місці і у вечірньому випуску новин о 18:30 ви побачите репортаж про Кубок дружби та цього їхнього цьогорічного володаря. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!